Без регулювальника руху вже майже рік обходяться водії, які самі оцінюють дорожню ситуацію та здійснюють маневри на шляхопроводі, що сполучає вулицю Протасевича з об'їзною дорогою Тернополя. На даній ділянці дороги комунальні служби перекрили одну смугу руху і вимкнули світлофор. На цьому роботи з капітального ремонту завершились. Нарікають і водії, і пішоходи, адже така ситуація є аварійно небезпечна. Була комісія, дивилася буквально на другий день. Дивився, огородили тут, думаю, буде діло, рік часу. Що взяли, зробили? Виключили його світлофор. Бачите, от дивіться, автобус їде, великий є, їде автобус. Світлофор перехрестя нерегульоване. Звідси машини. Не дай Бог. Виїхати з гаїв наліво неможливо. Це просто неможливо. Це проти правил усіх дорожнього руху, люди рвуть машини, виїжджають ті. Якщо розуміє водій, той, що їде зверху, притормозить. Той, що не розуміє, він летить. Тут з Протасевича теж летять, на гаї повернути не можна. Поставили знак прямо і направо, як попасти в гаї, коли зробили сплошну лінію. В принципі, коли ми проїжджаємо цей міст, важко роз'їхатись, бо рух там зараз не регульований, плюс до того тільки одна полоса в одну сторону. Тобто ми не можемо роз'їхатись в принципі, а там потік дорожній досить такий інтенсивний, роз'їхатись дуже важко. Також при повороті наліво, якщо ми їдемо з Тернополя в сторону Великих Гаїв, дуже великий ризик потрапити в аварію, бо в принципі необхідно дати всім дорогу і роз'їхатись в принципі надзвичайно важко. Наразі, я думаю, варто би все-таки включити світлофор, бо зробити перехрестя регульованим, бо це дійсно важко. Тобто зараз, можливо, ще не було ситуації, але вони, на жаль, рано чи пізно можуть статися. У відділі технагляду Тернопільської міської ради кажуть, наразі коштів на капітальний ремонт шляхопроводу немає. Орієнтовна вартість робіт – понад 200 мільйонів гривень, які мали б виділити із субвенцій держбюджету. Проте від вересня минулого року ці кошти не надходили. Там починалося тільки першочергові заходи для запобігання руйнування перехідних плит шляхопроводу. На даний час управлінням житлово-комунального господарства замовлено і вже є в наявності проєктно-кошторисна документація на капітальний ремонт і реконструкцію даного шляхопроводу. На даний час все питання тільки в коштах. Орієнтовна вартість виконання робіт з реконструкції шляхопроводу даного становить в районі 205-210 мільйонів гривень. Дані роботи будуть тривати не менше років два. Тобто будуть почергово перекривати? Ні. Повністю? Об'їзна дорога буде повністю закрита. У відділі технагляду запевнили, перехрестя зроблять регульованим після проведення капітального ремонту шляхопроводу. Дату початку ремонтних робіт прогнозувати не беруться.